Музика та творча атмосфера. У Дніпрі в четверте організували бал для людей з інвалідністю «Night to Shine». Його гостями стали близько 100 осіб. Дрес-кодом для учасників заходу стали ошатні сукні та елегантні вбрання. А при вході кожен отримав корону та бутоньєрку. З кожним годом все краще і краще. В минулому році ми, як помічники, були організатори-волонтери. Окрім святкового концерту, для учасників підготували катання на лімузині, співи, виступи творчих колективів. Також була фотозона та навіть конкурс талантів. Продемонструвати свої вміння куховарити, малювати, займатися рукоділлям. На захід прийшов і 18-річний В'ячеслав. В тому році я був як зритель, в цьому році я як, скажімо, автор своїх картин, я виставляю свої картини тут. Впечатляється те, що дають людям зрозуміти, що вони потрібні обществу, що вони не так прям як відбросок, а вони потрібні, що дають зрозуміти, що вони красиві також, як будь-який чоловік. Що вони особливі, да, неповторимі. За словами організаторів, охочих прийти на бал виявилося більше, ніж очікували. Та попри карантинні обмеження, пустити всіх не вдалося. Велика кількість бажаючих так і не потрапили на захід. Нагадаємо, у 2018 році Дніпро став першим містом на пострадянському просторі, що долучилися до проведення в усьому світі балів для людей з інвалідністю.